Кременчуцька міська публічна бібліотека – це місце, яке не тільки надає людям знання через книжки, але й організовує освітні заходи для різних груп населення. 19 березня представники Кременчуцької міської публічної бібліотеки організували вечір запитань і відповідей «Жіночі фішки» з перукарем для ліцеїстів Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка. Вирішили провести такий мотиваційний захід для студентів-перукарів. Як стати успішним перукарем, де знайти клієнтів, як взагалі в цій сфері реалізуватися. Конкретний у нас сьогодні гість – Тая Афінська, вона успішний перукар-стиліст, у неї 10-річний досвід в цій сфері. Спікерка переконана, що передача знань майбутнім представникам її професії дуже важлива, тож із задоволенням погодилася виступити перед ліцеїстами. Це ж круто мотивувати молодь, тим паче в такі часи, і тим паче мені є чим поділитись. Я маю досвід. Хотілося б, щоб більше студентів, котрі прийшли на цей факультет, вони не витратили цей час дарма, оці 3 роки, а справді працювали по професії. І, звичайно, мені б хотілося б, щоб ці дівчата, ця молодь, хлопці, вони досягли успіху. Здобувачам освіти було цікаво дізнатися про секрети майбутньої професії під час діалогу та майстер-класу з відомою перукаркою. Звичайно, мені дуже сподобався майстер-клас, тому що мені розповіли набагато більше, чим я знала, чим могли мені тут, напевно, розповісти. Тепер я впевнена, що обов'язково піду на цю професію далі працювати. Якщо хтось ще хоче вчитись в цій сфері, то йдіть, бо це дуже класно. Кременчуцький професійний ліцей імені Макаренка – це заклад з багаторічною історією, успішними та творчими випускниками. Саме тут майбутні фахівці починають свій професійний шлях. Тож навчальний заклад запрошує усіх бажаючих доєднатися до них. Ми набираємо за 3 напрямками. Це громадське харчування, швейне виробництво та сфера послуг. Дані професії є досить актуальними на сьогоднішній день і користуються попитом на ринку праці. Запрошуємо вас на день відкритих дверей 11 квітня о 14 годині за адресою вулиця Троїцька, 103. Чекаємо на вас. Йдіть за покликом своєї мрії та не зупиняйтеся перед труднощами. Тоді, безперечно, ви досягнете бажаного успіху. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.